Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами живемо в Україні і сприймаємо Україну такою, якою вона є. І святковою, і буденною, і в поразках, і в перемогах. І через те, що вона настільки близька до нас, мені здається, що ми не помічаємо багато речей тими, якими варто пишатися. А от мій сьогоднішній гість, він їх помічає. Можливо, тому що він з іншої країни, він їх не просто помічає, він ними захоплюється, він розповідає про них світові. Ми будемо говорити сьогодні про це і не тільки. Ми поговоримо, як він бачить Україну через об'єктив поляка. У мене сьогодні в гостях польський режисер, польський журналіст і фотохудожник – це Мечислав Гумулінський. Я вас вітаю. Вітаю. Мені дуже приємно бачити вас у нас на Хмельниччині. Дякую. Ну, я вже так багато років по всій Україні переїжджаю і заглядаю повсюди, де тільки можу. А в Хмельницькому ви вперше чи ні? В Хмельницькому, жаль, тільки на Хмельниччині, я це так називаю. Но жаль, перший раз, просто в Чердзі, де вже і Херсонщина, Черкащина, Запорожщина, Вінниччина. Ну, на Поділлі ви побували, в Вінниці да, ви вже були. Так, Вінниччина. Паду бар містечко. Так, так. Оказується, маленьке, але унікальне містечко. Я там дуже таких унікальних матеріалів зібрав. Тоді ми вас ласкаво просимо на Хмельниччину. Та і сподіваюся, що ви познайомитеся з нами більше, і пізнаєте наших людей і пізнаєте те, чим ми живемо. Так. Я знаю, що у вас є такий відеопроект. Та, ви зараз цим займаєтеся. Студія, мені здається, має назву Козак ТВ. Так. Та? І ви бачите тих унікальних людей та з різних маленьких містечок. Ви бачите те унікальне, що є в цьому містечку маленькому. Так. Та? От розкажіть більше про цей проєкт. Чому ви вирішили зайнятися ним? Я вже скажу. Перше, що не те, щоб я хвастався, коли я багато років проталкував з требуванням і наконець проталкнув. Це Козак Студіо ТВ, продакшн, офіційно по міжнародних стартах зареєстровано, ліцензіровано, всі акредитації по Європі і в Україні. Оказується, був перший таке названня просто Козак, програма якась багато років вже указується в ізраїльському каналі, раз на місяць там 15-20 хвилин, а тут вдруг з'явилася офіційна легальна студія. Чому таке названня і меч того проєкту? Коли я виступаю, де збирається сотні до тисяча людей, я так немножко по натурі весельчак, прикольний, я кажу, народ, у кого є паспорт під рукою? Ну, одразу вже руки піднімаються. Я не забираюся, загалюю ваші персональні особові дані. Ви мені скажете, як у вас в паспорті написано ваша лічність, ваша персона, особа? І читаю там. Петренко Сидор Антонович. Я кажу, одразу видно, що русський з українським паспортом. Народ піднімається. Я говорю, як? Тому що майже тисяча років в історії української, яка була блокована, знищена, правильно повинно бути перше ім'я, прізвище, тобто Петро Сидоренко, син Михайла, або донька Михайла. До речі, я звернула увагу, що в своїх програмах ви так і підписуєте, так? Наприклад, я вам скажу, там... коли я цю ідею запущив, за останні пару місяців, не рекламував, не популяризував, просто між друзями. Уже за пару місяців я в інтернеті замітив, дуже багато людей підписалося якимось там своїм псевдонімом, або, наприклад, Петро. Уже більше, ніж півтора тисяча людей роблять поправки. Петро – син Михайла. Так, ви пишете Михай, син козака? Да. Чи син козацького роду? Студія Козак ТВ на початку осені 2016 року побувала в Вінниці в гостях. Ми там знайшли унікальних людей українського народу, які достойні звернути на них увагу. Це є корінна з крові і кості сім'я художнику, інтелектуалу. Это есть Лариса Сычко, козацкого роду, и Александр Пелешко. Живут вместе богато років. Занимаются интеллектуальной художной творчестью.
Чому іменно акцентую на козацтво? Зверніть увагу, я багато по всьому світу раніше їжджу, так. Там народ на народ звертає увагу іми достоїнствами, особливостями, що це за народ. Зверніть увагу, наприклад, приходить 500 чоловік на моє виступлення, кажу, народ, скажіть мені, як чайнику, з чим це зв'язане, що вам то напоминає, самурай, самурай, самурая. Пузава сразу, Японія. Я говорю, знаєте, що історія козацтва і старша японських самураїв. А ви б не хотіли, щоб в Африку, якщо приїхав козак, то сразу по Африці би підняєш от з України. Це народне історичне достоїнство справжнього народу і його достижень. Крім того, візьміть навіть зганебну таку знищену історію. Козацтво зорганізоване багато століть. Дуже добре вписалось в історію України. А чому це ніхто не... Не значить, що все повинні ходити в шароварах. Ні. Просто історичні гідності достіження. Як було, наприклад, мені теж сам не давали інтерв'ю з приводу великої картини відомого художника Рипіна, де козаки за столом сидять, пишуть письмо. Пішли дуже багато нежадані відповіді, відзиви. Тому що я це скоментував так, зверніть увагу, навіть русський, відомий художник, і він на тій картині теж сам підтвердив, що козаки були останнім звеном історичної демократії, і вони це підтримували. Тому що візьміть тисячі знаменитих історичних картин такого типу, якісь періоди. Завжди полководець, герой, король, завжди є першим на першому плані, в окруженні якісь там. А там на тим столі нет головного. По-разному одєту, різні по-разному вигляд. Вони всі сидять за круглим столом. І некоторі козацькі движення, рухи, до сих пор вони стараються, збираємося, у нас буде коло. Але нігде в другому народі світу не знайдете от такого підтримання демократії, яка формувалася тисячі років тому вже в Греції. Я хожу у народних депутатів, запитую, а хто ми, об'ясніть мені, як чайнику, кричиться, піднімається питання, завжди нуль. Повернути демократію. А що це за... Да? Ніхто шо не таке знає. Є демократія? Да. І мені треба їм виясняти, що це було ще раніше до створення Римської імперії в Греції. Когда начались у них проблемы, когда то полководца не было, который погиб, что там главного, и народ консолидировался, надо кого-то нового выбрать. Оттуда взялось греческое древнее слово «демос кратос». И кого народ выбрал, тот и был. У козаков знаменитых, которые записали в историю Украины, каждый рик собиралось коло, и коло решало. Продовжуємо його руководство, керівництво, чи вибираємо нового? А ви знаєте, що от я зараз вас слухаю, мені настільки дивовижно і якось незвично, тому що я українка, ви поляк, та? Начебто я мала би вам зараз про це все розповідати і нашим глядачам, але ви про це розповідаєте. Ви знаєте мене аж таку мурашки, і я дуже, дуже задоволена тим, що сьогодні ви у мене в гостях, і тим, що ви настільки небайдужий до нашої історії, до історії України, небайдужий до того, що сьогодні зараз тут відбувається. І я собі одразу ставлю запитання, а звідки у вас українське коріння, ваші пращури були українцями, чому ви цим цікавитеся взагалі? І чому ви розповідаєте українцям їхню історію? Я з покоління в покоління коренним поляком був і поляком останусь. Український народ треба підняти. Як і моя мить? В першу чергу, знаходити історичне народне досягнення, всі вишиванки, художників, бандуристів і так далі. То, що є приховане. Я публікую в своїх таких матеріалах вже не один раз амбіціонально. Жаль, що людьми, якими Україна могла вже би давно по всьому світу не хвалитися, гордитися. Пишатися. Да, пишатися. А Міністерство культури України чи освіти їм до сих пор байдуже. Взагалі не є. Вона зато українська... людям не байдуже. Да. Зараз дуже велика хвиля підняття цього. Я показати, що Україна – це не хлопи, які там вчора появились. Вони мають тисячі років історії. І то є гордость народна, яка була знищена не одну сотню років
з приводу доброти українського народу. Uh-huh. Вони завжди були уступчиві. Я до сьогоднішнього дня називаю Україну, що це єдинственна країна і народ, який живе, принцип «дом відкритих дверей». Тут може і бути... сердець, я би так сказав, так. І душі. Так. Ну, такими. Тут закритими руками приймають і негрів, і червонокожих, і жовтокожих. Якщо хтось нормально відноситься, вони одразу його приймають, він наш. Це людина, так. Це дуже тяжко, щоб таке відношення знайти в інших народах. Ви знаєте, я буквально вчора спілкувалася з дівчиною, яка в Мюнхені живе, українка. І вона казала, війти в довіру до німців дуже важко. Дуже. Вони до тебе довго приглядаються. Да. Навіть от в колективі, в якому ти працюєш. Спілкуватися. Дуже важко. Я теж що хотів сказати. Мені молодості пропонували, можна сказати, золоті пропозиції контракту, конструкторським авіабюро і так далі. Я вже до того мав досвід, по Європі їздив. Там я сказав, ви можете жити в європейській країні. Багато, 200 лет, будуть улыбаться, будуть здоровиться, будуть розговорювати, але вони там ніхто вам цього в глаза просто не скаже, але вони не дадуть вам інтелектуально забити, ти не наша. Угу. Так вони тримають національну гордість свою. Свою. Да. Тут на Україні це є повністю уніштожене, в Україні. От в чому і тирає національність української історії? Ви нам пропонуєте бути більш... Ну, таким жорстким по відношенню до інших, навряд чи ми це зможемо. Ні. Просто ні. Те, що ви говорите, пишатися дійсно тим, що в тебе пишатися є така історія. Народними досягненнями. Ви бачите, ви не просто відчуваєте нас, ви знаєте про нас дуже багато, дійсно, і про нашу історію, про наші традиції. Ви в Україні живете вже достатньо довго, з 90-го року? Зразу скажу, я дам одну відповідь. Так. І всім буде ясно. В 11-му року Пшек женився на хахушці. Ага, ось так. І всім зараз у вас є діти? Вже всім все зрозуміло. Діти є у вас тут? Що? Діти є у вас тут? Діти? Ні, з першого в Польщі. Ну, що я кажу, моя перша бувша жінка, і та сучасна, у мене завжди є проблема. Коли вони сядуть на телефоні, то я переживаю, батареї, в акумулятора ще хватить. Вони між собою спілкуються, так? Це ви їх, напевно, так навчили? Чи вони самі настільки відчули один одного? Я би сказав, це розумієте, інтелектуальний рівень, як це розуміти. Перед жінком, як ми розбилися через 14 років, ми зрозуміли. Дві совершенно різні душі. Нас об'єднають тільки діти і дах. Якщо будемо далі то тягнути, то буде підсознательно психології дітей не дуже добре, коли то проявиться. Ми розійшлися, все поставили на місце. І до сих пор ми як друзі. Мудра людина ви і мудрий чоловік. Давайте поговоримо ще про ваші фотовиставки. Ви вже так. Неодноразово в Україні відкривали свої виставки. Вони мали назву такого типу, що Україна крізь об'єктив поляка. Та. Що такого бачить поляк, от в даному випадку Мечислав, та? Чого ми не бачимо? Що скажу, ви підмічаєте таке? Ні, вже кажу. Я вам скажу, я зробив... Я вже сам збиваюся за що-то, 74 чи 76 моїх творів. В Хмельницькому буде згодом ваша виставка? В Хмельницькому буде згодом ваша виставка? А я якраз приїхав, щоб це питання домовитися. Добре. І зробив фотокліп 256 фотографій. Угу. І то вже багато років, декілька років йдуть. Я завжди, хто заінтересований, я готовий поставити бутилку шампанського. Якщо угадає, з цих 256 фотографій, яке і скільки є неукраїнське. А серед них є неукраїнське? Правда? Європа. Угу. Я то, значить, скомпонував, що якщо Україна... Тобто ви хотіли показати, що в нас таке саме обличчя, як і європейці? Нічим Україна своїми досягненнями і мастерство не відрізняється від України. Угу. Я зробив архітектуру, всяковите там, пейзажі, животне. Я навіть була така ситуація, коли то було вже відомо в Європі, старий знайомий з Франції мені дзвонить і починає мене ругати. Чого? Говорить, ти що всю Україну, Європу з'їздив, зробив, а до мене навіть в гості не прийшов. Я говорю, я навіть не виїжджав з України. От така ситуація. На-най-на-на-на, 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 на-най-
Подобається те, що ви аналізуєте, не просто та говорите, от те не так, наприклад, або навпаки, цим пишаюся так само, як і ви, українці. І багато спілкуєтеся також з молоддю. Яка наша молодь? І чим вона подібна до поляків? Тут, як би сказати, зовсім нове покоління йде. І що я зверну увагу, то, що я їм допомагаю, вони з радістю все це приймають. Потихоньку переработает мозг. Вы знаете, когда мы были маленькими, ходили в школу, нас учили, батьки нам богато передавали своего досвіду и так далее. Но с часом, когда мы начали взрослеть, то мы вспоминали 10-20-летней давности ту науку, и тогда мы ее начали анализировать. Поэтому на сегодняшний день не все, но большинство молодежи. Надо именно подходить к этому, передавать правдивые, объективные знания и не спешить. Я тебе вчера рассказывал, что ты сегодня робишь. Они это мают закодовать в генах памяти и потихоньку уже переработывать. Есть и уже часть сформирована, которая захватывает на ходу, но их еще мало. Я, например, вычислял такие ситуации, тоже амбициозно против Министерства культуры. Это все знают. Сколько было достойных интеллектуалов, творцев Украины, писателей, поэтов, архитекторов и других. Они все для ратования жизни поутекали из Украины повсюду. Там прожили достойно. Там, в этих країнах їм поставили пам'ятні доски, пам'ятники, їх імені музеї. А оказується, що в Україні навіть нет списки Міністерства культури. В якій країні ми знаходимося? От я всім цим займаюся. Знаєте, є теж древня мудрость, тисячолітня, яку не можна спорити. Для кожної людини родичі і сусіди не вибирає. Jego masterstwo, żyć z nimi dróżno. To nie znaczy, że dróżno obniматься, w mieście całować. Proste tylko pozdrowić. Починається з того, що батьківщину ми ж не обираємо, так да, само. А Україна і Поляки – це одвічне і довічне сусіди. І цього нікуди не обіреш. Перекручували історію, коли Польща і Поляці, і українські цінці старались жити дружно. Завжди москалі вмішувалися, тому що жаба давила. І зараз змішуються. І зараз так само відбувається. Ви ж дивіться. Я розкрив цю кучу ізвращених історій. Однак, зверніть увагу, москалі пропагували, що була польсько-українська війна, коли Пілсудський прийшов до Києва. Ну, всі знають, що він там був 3 дні, водку і шампанське пили. Так що це за війна? А в 20-му році, коли москалі хотіли віддати вже восстановлення Польщі, часть свою, были уже под Варшавом, готовились за сумму Варшавы. А почему это промолчивать? И украинцы тогда подняли свою армию и из юго-схода пошли на Варшаву и помогли полякам и вместе москали обратно выгнали. Бачите, поэтому що... апостол, апостол Пісуцкий, когда русские дальше не успокаивают, было понятно, что окремо поляков и окремо украинцев они съедят. Надо быть хотя бы милитарно объединяться, чтобы москали оставить, что сработало. Пілсудський прошел парадом военным аж до Киева, погулял, дал москалам понять, что пшеки и хохлы, мы вместе, нас не трогайте, не справитесь.
Потім москалі за цим всім успокоїлись і пробували вже другим способом голодомор, 32-й, 33-й рік. Задавить уже Україну пораку, тоді не торгали. Дивіться, що відбувається. Для Гнемана виходить так, що і польське суспільство, не дивлячись на те, що ви пішли в своєму розвитку значно далі, і дійсно ви вже Європа, бо я от минулого року була дуже вражена, а і українське суспільство, ми хворіємо однією тією самою хворобою. Якою саме? Інтелектуальне пізнання свого минулого, так? І звичайно, це потрібно, бо зараз багато документів тільки відкривається, тому що на пропаганду тієї самої Росії, ви дивіться, як відгукується Польща. Досить неадекватно, розумієте? От такі, як ви, люди, налагоджують помаленьку ці стосунки, дійсно, і Україна, і Польща, і такі дружні народи, а втручається Росія, знов все розриває, через необізнаність поляк іде на це, він на це клює, як то кажуть. Тут я вам розкажу, можна сказати, шокуючий секрет, який мало хто догадується, але я те, що максимально займаюся цим, це розкручувати. В Польщі на даний час є теж трагедія. Солідарність була 35 років тому, я теж там участвував, мені всі костечки добре переламали. В цивілізації пішла помилка, що 25-35 років нова генерація, покоління повинні робити реформування. В Польщі цього не зробили. І в Польщі на сьогодні ситуація більш небезпечна, ніж в Україні. Польща повністю секретно, поляки на це не звертали уваги, є просто русифіцірована. Зверніть увагу, коли в прошлом року Сенат Совєтський в Польщі ухвалив і у Сейму отримали підтвердження, що 11 липня ухвалить державним святом по поводу трагедії, яка була в 43-44 році, але там вони зробили одну грандіозну помилку, видно хамсько по-русски, з указанням, що винні були українці. До сих пор ні один інститут не може встановити приблизно, скільки поляків, скільки українців погибло, тому не треба показувати пальцем. Друга світова війна, де погибло 60 мільйонів людей. Були такі моменти, що навіть таракани, вроді би, не вбиваємо, і вони переживають, до завтра будуть живі чи ні. 300 років німці і росіяни вбили поляків, вбили українців, але, блін, ні з поляками, ні з українцями не могли розібратися. Вони вже сиділи в горлі тим нашим ворогам. Тому русські придумали, я зібрав матеріали, полковник НКВД, є прізвище, фотографія, секретного підрозділення, йому виділи 30 спецобучених, спецбойців, дали спеціальну одежду, щоб вони зробили там шуміху. Причому логічно, коли йшла Друга світова війна, так що полякам і українцям було нічого робити, а різатися між собі, і то русські спровоцювали, думали, а може вони самі себе виріжуть. Тому що вони багато століть ні з русскими, ні з українцями, ні з поляками не могли розібратися. Чому це промовчується? Президент Порошенко виставив таку неприємну противну ноту до уряду Польщі, що чому українців показувати пальцем? Якщо б поляки цього не зробили, комуністична влада в Польщі, що просто народна трагедія, де поляки, українці погибли. Не показувати пальцем, хто винуват. Ми зараз давайте відійдемо все ж таки від політики, від історії, а повернемося до вас. Мені дуже один факт зацікавив у вашій біографії, що ви заслужений тренер. Колись займалися авіаспортом, чи може щось не так, зараз ви мене виправите. І крім того, ще так само і водним спортом. От, розкажіть про це цікаво дуже мені. Я вам скажу, я така людина, що з дитинства, коли родився, ну, тут нічого не зробиш. Я родився, народжений з крові і кості, технар-создатель. І мене завжди всю життя цікавило, спорт, ну, то має таке чувство, пространство, об'ємність, все. Я займався яхтенним спортом, проходив всі кваліфікації, курси, екзамени, дійшов до капітана яхтенного, де міг плавати по всьому світу без ограничень. Ходив, ще коли доходив до того, то ходив на таким пароплаві, завіша чорний, вокруг Європи, зміни були. Друга ситуація, що стосується авіаспорту,
Теж контакт з природою, і одне, і друге. Я би хотіла наостанок, щоб от почути від ваш, з ваших вуст, що ви бажаєте Україні, що ви бажаєте українцям? Піднімайтесь на ноги, не з кулаками і не з оружием, а встановлюйте свою втрачену гордість історії чеську. Тоді вам не треба буде бігати. Ми хочемо, ми українці, допомагайте, а буде навпаки. В інших народах, коли поймуть і достойно зрозуміють, що це таке український народ, вони самі будуть до нас приходити. Давайте, українці, руку будемо, давайте жити дружно. Угу. Того ще не вистачає. Ну зараз поки що з кулаками і не з кулаками, і без оружия не виходить, тому що ми захищаємо свою землю. Я вам дуже дякую за участь у програмі і пізнавайте Україну. І ласкаво просимо ще раз на Хмельниччину. Дякую. Буду рад. Дякую. Дякую. І дякую нашим глядачам. У мене сьогодні в гостях був польський журналіст, режисер і фотохудожник Мечислав Гумулінський. І я дуже рада цій зустрічі, тому що для себе навіть багато чого пізнала нового. До побачення.